Ну і протести в Каталонії. Сотні людей обурені тим, що парламент відклав голосування за призначення голови регіонального уряду. Напередодні спікер скасував засідання. На коли перенесли голосування, невідомо. Кандидат на посаду один – Карлос Пучдемон. Чимало протестувальників прийшли в масках із його портретом і намагалися прорватися до будівлі парламенту. Сам політик перебуває в Бельгії, бо на батьківщині йому загрожує арешт. А щоб обміняти посаду каталонського президента, за законом йому необхідно приїхати до Барселони.